Молодь, підростки, будь ласка, вже користи на місці. Будь ласка, заходьте, займайте місця тут на сцені, тому що ми будемо починати зібрання. Щоб тут місця не були свобідні. А то, виходить, в вестибюлі вже місця немає, а ми займаємо місце, а тут свободні місця. Заходьте, будь ласка, молодь. Ліве крило там, сестри. Будь ласка, молоді сестри, заходьте. Браття теж. Молодь, ми вас чекаємо. Так само підростки. Щоб не дітки, бо дітки буває не завжди вміють гарно сидіти. А підростки, молодіж, будь ласка, проходьте. Слава Богу, браття і сестри, такий хороший недільний ранок Бог дарував для нас, і ми могли прибути благополучно на те місце. Я думаю, що ми молились, мали нужду, просили в тому, щоб Бог благословив і допоміг нам цей недільний ранок прибути на те місце і мати це служіння, особливе сьогодні, яке перед нами. Браття і сестри, я би хотів би, щоб ми особливо, як Слово Боже каже, ми читаємо послання апостола Петра, що возлюблене, припоясавши числа умова нашого, вашого, совершенно уповайте на подаваємо вам благодать в Ісусі Христі. Дорогі мої, нехай Господь допоможе нам. Ми будемо першу мати молитву подяки і будемо просити, щоб присутність Господня була з нами. І я нагадаю такі коротенькі слова апостола Павла до євреїв з 12 голови, 3 вірш. Помисліте о претерпевшому такое над собою поругання від грешників, щоб вам не изнемочь і не ослабеть душами вашими, браті і сестри. Нехай би Господь допоміг нам, щоб ми совершенно уповали на Божу благодать і щоб наш взир сьогодні був на той подвиг Голгофський, який наш Спаситель Ісус Христос там положив велику ціну за кожного з нас, щоб ми сьогодні були в цьому собранні. Слава Йому! І тому, дорогі мої, браті і сестри, давайте ми всі встанемо на наші ноги і подякуємо нашому Господу за цю велику любов Його і можливість молимось. Отче Небесний, Боже могутній і великий наш цар царів, алілуя, я дякую тобі, що ти наповнив це місце, алілуя, амінь. Ава, Отче, слава тобі, що ти, Господи, згуртував на тому місці, Господь, нас, як та пташка, пташеня, алілуя, алілуя, Господи Боже, алілуя, слава тобі, це твій подвиг, амінь, алілуя, який ти свершив. Це твоя ціна, яку ти поклав за всіх нас. Алілуя, амінь. Ава, Отче, Господь, благословено, нехай буде ім'я твоє. Нехай, Господи, Дух Святий, алілуя, амінь, Господи, дія в цьому служенні, в цьому собранні. Нехай благодать твоя, вона пошириться, алілуя, амінь.
Господи Боже, ласкавий Ісус, от порога і до кафедри. Алілюя, благословенний, хвала тобі, Ісус, слава тобі. Боже, ми тобі дякуємо. Ми тобі дякуємо, Боже, за те, що ми маємо даний час такий гарний. Ісусе, дорогий, дивлячись, Господи, на цей зал, на це приміщення, яке воно наповнене і переповнене. Алілуя! Боже, це Твоя ціна. Алілуя, амінь. Це, Господи, Ти совершив. І ми Тобі дякуємо, ми радіємо Тобі. Алілуя, Господь. І нехай Дух Святий, Господи Боже, діє на цьому собранні від самого початку і до кінця. Благослови цей молодіжний хор, який перед нами. Алілуя, Господь, дай, щоб вони співали, наповнившись Духом Святим для слави Твоєї. Алілуя, благослови нас всіх присутніх, щоб ми були припоясані чресла хума нашого, щоб ми совершенно уповали на Твою благодать. Господи, дай нам, щоб ми помишляли, Господи Боже, о том подвиг Твоєм, який Ти совершив. Алілуя, щоб нам не ослабити душами нашими, да будеш Ти благословений, прославлений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми всі разом в цей ранковий час заспіваємо «Ти для мене, Спаситель, зійшов з святих небес». Для меня Спаситель сошел с святых небес, оставил Ты обитель всю полную чудес. Для меня Спаситель принял Голгофский крест.
Скажемо, слава Богу, дорогі мої брати і сестри. Милість Господня знову обновилася над кожним із нас. Бог дозволив нам переночувати цю ніч. Я думаю, всі ми добре відпочили. І сьогодні вранці привів нас на це місце. Мені пригадалася історія про патріарха Іакова, який одного разу спав у полі, підложивши камінь під голову. І коли він заснув, він побачив сон. Він побачив високу драбину від землі і до неба. І ангелів Господніх, які сходили то наверх, то наниз по цій драбині. І коли він проснувся, він сказав: як страшне це місце, а я й не знав. Це не що інше, як ворота небесні. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми прийшли на це місце, і це місце є страшне. Це місце є страшне тим, що на цьому місці перебуває сам Господь. Це місце є страшне тим, що на цьому місці є і Ісус Христос. І саме тому я хотів би звернутися до абсолютно кожного із нас і до себе також. Будьмо в страсі перед Богом. І особливо до тих, які там, в коридорі, в вестибюлі. Будьмо в страсі перед Богом, тому що на цьому місці є присутній Господь. Ми прийшли на це місце не для того, щоб просто лише побачити один одного. І це приємно. І це дуже дорого для нас, дорогі мої брати і сестри, що ми можемо бачити один одного. Ми прийшли на це місце не для того, щоб просто поспілкуватися один з одним. Ми прийшли на це місце, щоб зустрітися з нашим Господом, щоб приблизитись ближче до нашого Господа. Ми прийшли на це місце, щоб нам згадати про смерть Господа нашого Ісуса Христа. Ми прийшли на це місце, щоб нам виконати заповідь Господню, яку заповідав для нас Господь, щоб ми творили це на спомин про Нього. Я перед початком прочитаю місце із Слова Божого, яке дуже добре для всіх нас відоме. Це Коринфяна, перший розділ, читаю 22-й віршик. Бо юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. І трошечки вище з 18-го вірша. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, то сила Божа. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми знову прийшли, щоб нам проповідувати про нашого Господа Ісуса Христа. Бо юдеї жадають ознак, а греки пошукують мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Кожного разу, коли ми приходимо на зібрання, ми проповідуємо і слухаємо проповіді. І ми чуємо різні проповіді на різні теми. Ми чуємо проповіді, де в основу брати беруть місце із Старого Заповіту і розповідають нам про патріархів, розповідають нам про святих Старого Заповіту. Ми чуємо проповіді про людей, які вже жили в Новому Заповіті. Але про що б ми не проповідували, про що б ми не говорили, в кінці кінців ми переходимо і говоримо про Ісуса Христа. Тому що як Старий Заповіт, так і Новий Заповіт, він весь направлений на Ісуса Христа. Ще починаючи із
самих перших слів із буття. Бог вже тоді говорив про Христа. Бог вже тоді говорив про те, що прийде час, і насіння жінки розтопче голову змієві. Змій буде жалити в п'яту, але насіння жінки розчавить, розтопче голову змієві. Це говорилось не про що інше. Це говорилось про Ісуса Христа. Забагато тисячоліть наперед говорилось про Ісуса Христа. Смерть нашого Господа Ісуса Христа була запланована ще до того, як був створений світ. Смерть нашого Господа Ісуса Христа була запланована ще до того, як було створене людство. Смерть нашого Господа Ісуса Христа була запланована Богом ще до того, як були створені люди, як люди згрішили. Бог все це бачив наперед. Любі мої друзі, дорогі брати і сестри, Бог все це бачив наперед, і Бог ще тоді планував це все. І Бог так все це і зробив. Я розумію, що я говорю першу проповідь, і тому не буду довго затримувати, тому що в нас дуже важливе сьогодні служіння. Дуже важливе. Але я хочу тільки одне, щоб кожен із нас, абсолютно кожен із нас, ще раз і ще раз перевірили себе. Брати будуть ще зачитувати, але і я зачитаю місце із послання Коринфянам, 11 розділ, де апостол Павло, звертаючись до коринтян, і говорить. 11 розділ, 23 віршик і нижче. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Дорогі мої брати і сестри, апостол Павло написав цей 11 розділ і написав вказівку, як проводити хліболомення. Перше, ніж були написані Євангелія від Матвія, Марка, Луки і Іоанна. Він не прочитав це від того, що написали апостоли, які були на тій вечері, які були тоді, коли ламався хліб. Він не почув це і від них. Він сказав, що я від самого Господа прийняв те, що і вам передав. Господь найперше через апостола Павла звернувся до коринтян, до коринської церкви і сказав їм, як проводити цю заповідь Господню, тому що бачив, що вони робили її не так, як потрібно. І він там сказав, що це робіть на спомин про мене. Що саме мав на увазі апостол Павло, коли говорив, щоб кожного разу, коли будуть робити це, коли будуть ламати хліб, коли будуть вживати вино, щоб робили це на спомин про Господа нашого Ісуса Христа? Що саме мав на увазі, дорогі мої брати і сестри? Чи апостол Павло говорив про те, щоб люди згадували про те, як проходило дитинство Ісуса Христа? Де, як написано, що голосу його не було чути на вулицях. Він був з самого дитинства, він був дуже покірним. Він був послушним своїм батькам. Чи він говорив про те, щоб люди пам'ятали, як Ісус Христос кожного разу бачив тих, хто потребували його допомоги, і оздоровляв хворих, і кормив голодних, і воскрешав мертвих? Чи це говорив апостол Павло, щоб люди про це пам'ятали? Так, ми повинні про це пам'ятати. Ми повинні пам'ятати про те, що Господь Ісус Христос, який являється Сином Божим, Він виконав волю Божу від початку і до кінця. Він виявив послушання Небесному Отцю. І коли на небі було задане питання, хто піде, Він сказав: «Я піду». Він був покірним своєму
Отцю. Чи на це апостол Павло звертав увагу, щоб ми, які маємо ще батьків, щоб ми були покірними і поважали своїх батьків? Так, це дуже важливо. Це дуже важливо. Це заповідь з обітуванням. Почитай батька свого і матір, і буде тобі добре, і довго будеш жити на землі. Але я думаю, що апостол Павло і Господь, сам Господь через апостола говорив про щось більше. Щоб ми пам'ятали. Щоб ми пам'ятали, що саме сталося. Що саме сталося на Голгофі? На Голгофі сталося твоє і моє спасіння. На Голгофі був прощений твій і мій гріх. Дорогі мої брати і сестри, всі ми багато согрішаємо, написано в Слові Божому. Є велика різниця між рабами гріха, які постійно живуть в гріхі, і між тими, кого викупив Господь, кого омив Господь своєю кров'ю, кого простив Господь. Є дуже велика різниця. Люди, які постійно живуть в гріхах, вони є раби гріха. Вони нічого іншого не знають. Вони постійно живуть в гріхах. А ти і я, дорогий мій брат і дорога сестро, ми є прощені, ми є очищені, ми є омиті Господом нашим Ісусом Христом. Більше того, ми є оправдані. Я вже колись говорив і ще раз наголошу, дорогі мої брати і сестри, одне діло прощений, одне діло помилований і зовсім інша справа оправданий. Коли на суді розбирають справу і свідкують свідки, і розказують слідчі про те, що вони вивчили по цій всій справі, і в кінці кінців знаходять, що так, людина, справу якою розбирається, є винна в тій чи в іншій проблемі, про яку розбираються. Але буває таке, що чи губернатор, чи президент милує. І людина, яка все-таки є винна в тій проблемі, яку він зробив, вона виходить на свободу, тому що губернатор чи президент, які мали на це право, помилували, простили йому. Але буває інша справа, коли людина, справа якої розбирають, виходить на свободу. Тому що, розібравши справу, знаходять, що людина невинна. Це не та людина зробила той чи інший вчинок, який розбирається, і кажуть, оправданий. І людина виходить, і немає за ним абсолютно нічого. Чесний, перед ним вибачаються. Оправданий. Дорогі мій брати, дорога сестро, Господь Ісус Христос не просто помилував. Господь Ісус Христос не просто простив нам наші гріхи. Господь Ісус Христос оправдав нас. Оправдав нас, тому що взяв на себе наші гріхи. І як в другому посланні до Коринтян сказано, що той, який не зробив жодного гріха, став гріхом за тебе і за мене, дорогі мій брати, дорога сестра. Тому що він буквально взяв твої і мої гріхи. І буквально дав тобі і мені оправдання, оправдав нас. І саме про це ми повинні згадувати. І саме про це ми повинні думати, дорогі мої брати і сестри. І саме про це, коли буде ламатися хліб, коли понесуть брати, коли ми будемо протягувати свою руку і будемо брати цей шматочок тіла нашого Господа Ісуса Христа, ми повинні думати. Колись не народ, а сьогодні народ Божий. Колись не помилувані, а сьогодні помилувані. Я і ти, ми сьогодні є помилувані, тому що за тебе і за мене пролилася кров нашого Господа Ісуса Христа. За тебе і за мене пострадав Господь. Він омив нас, він простив нам, він зробив нас своїм насліддям, своїм народом. Для народу ізраїльського
була дана заповідь кожного року приходити і приносити в жертву ягня і разом всім їсти. І оце саме те, що робив Ісус Христос. Коли вони були там в тій верхній кімнаті, вони виконували оцю заповідь. Вони їли це ягня, і вони це робили. І Господь заповідав це для народу ізраїльського, щоб народ ізраїльський ніколи, ніколи на всі віки, скільки будуть існувати на цій землі, щоб вони ніколи не забули, що був час, коли вони були рабами в Єгипті. І саме тоді, коли це робилося, коли вони їли цього жертвення ягня, тоді найстарший член сім'ї, найстарший член родини вставав і, звертаючись до наймолодшого члена родини, і він по порядку досконально розповідав йому про те, що саме сталося тисячі років тому назад. Як в день Пасхи було заколене це ягня, як кров'ю цього ягняти помазувались косяки дверей, як ангел-губитель проходив по Єгипту і вигубив кожного первородного від людини до тварини, і як в їхній сім'ї ангел пройшов мимо, і всі залишились живими, і як Господь в той вечір, в ту ніч, вивів їх із рабства і зробив їх своїм народом, і зробив їх нацією. Дорогі мої брати і сестри, саме це ми повинні також згадувати, що ми були колись рабами гріха. Ми не знали Господа. Ми були поганими язичниками. Але через те, що Христос Ісус прийшов на цю землю, пішов на Голгофу, пролив свою кров, віддав своє життя, Він зробив нас своєю нацією. Є в мене і інше стадо, вівці, яких належить мені привести. Саме ми є тими вівцями. Саме ми є тим іншим стадом, дорогі мої брати і сестри. І не тому, що ми кращі, і не тому, що ми живемо гарним життям, і не тому, що ми виконуємо заповіді Господні, і не тому, що ми виконуємо закон Божий. Так, ми це робимо. Ми стараємося жити свято, але це тому, що Господь нас освятив. Але це тому, що Господь нас зробив своїм насліддям. Але це тому, що Господь відкрився нам, дорогі мої брати і сестри, і Господь вложив в наше серце віру. І коли ми повірили, тоді ми стали кращими людьми. Дорогі мої брати і сестри, я не буду забирати багато часу, тому що ще будуть брати говорити. Скільки б ми не говорили, ми ніколи не зможемо розказати настільки, наскільки насправді це є важливо, настільки, наскільки насправді це є цінно, це є дорогоцінно для кожного із нас. Але я одне хотів би ще раз і ще раз наголосити для себе і для кожного із нас. Коли ми будемо їсти цей хліб і коли будемо пити, будьмо дуже обережними. Тому що кожного разу, коли ми їмо цей хліб, коли ми п'ємо цю кров Ісуса Христа, ми смерть Господню сповіщаємо. Ми згадуємо все те, що зробив Господь для нас, і ми сповіщаємо це для всіх інших, навіть і для тих, для наших дітей, для наших підростків, які не є ще членами церкви, які не є ще учасниками в цій заповіді. Але ми їм сповіщаємо, ми їм розповідаємо, ми їм показуємо. І ми повинні про це пам'ятати, що ми дуже-дуже дорогою ціною куплені. Хай допоможе нам Господь не тільки, коли ми готуємося до вечері Господньої, не тільки, коли ми готуємося до заповіді Господньої, нам готуватися і старатися очищатися і освящатися, але кожен день нашого життя проводити свято перед нашим Господом, тому що цього Він хоче від нас. Він нас зробив своїми дітьми, Він нас зробив своїм насліддям, і тому давайте будемо жити як діти Божі, поступати як діти Божі і жити як насліддя Господнє. Преклонимося перед нашим Господом. Амінь. Дякую тобі за Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Дякую тобі за те, що сьогодні, в цей час, на цьому місці, я можу в домі Твоєму приклоняти свої коліна перед Тобою. Арвадері мене гасата, Хава Отче, Албендері мене гасанта, скрім Наумас перед розами, Господи.
величаю Тебе, прославляю Тебе і дякую Тобі за все, що Ти нам посилаєш, за все, що Ти для нас даєш, Боже. Слава Тобі за цей чудовий час, який Ти нам дав. Слава Тобі, Господи, за всі Твої милості. Слава Тобі за Твою любов. Слава Тобі за Голгофу, за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас, щоб нас зробити своїм насліддям, щоб нас зробити своїми дітьми. І зараз ми, Твої діти, йдемо до Тебе. Дякуємо Тобі, славимо Тебе, величаємо і просимо, прибудьте з нами. Прибудь і благослови, Харбадина Мегасон, Терміраум Васфадагрозе, Усе Тарабарагас, Харбарабасарас, Керебидра Аумас Фадагрозе, Алмандри Мегасандас, Алігоя Амінь. Величаємо Тебе, прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, Боже дорогий, за те, що сьогодні на цьому місці ми маємо цю можливість ще раз, згадавши Твій голговський подвиг, Твоє страдання, звертатися до Тебе у молитві святого. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є наш Господь. Дякую Тобі за те, що Ти є наш Спаситель. Дякую Тобі за те, що Ти є той, який викупив мене, який заплатив за мене, Господи, Боже дорогий, і Ти називаєш нас сьогодні своїми. Боже, мій дорогий, я дякую Тобі за те, що сьогодні роботи Твоїм сином. Боже, я належу до Твоєї церкви, я належу до Твого народу, Боже. Це не тому, що я заслужився своїми справами, своїми добрими ділами, тому що Ти пішов на Голгофу, тому що Ти віддав своє життя, тому що Ти помер за мене, тому що Ти очистив, освятив, помив, Карбади від мене до Сонтера, на Голгофу, Господи, Розі. Авоуч, Боже, Трабрагас, Трабрабасадас, Кербедрау, Господа Грейзер, Кермен, Кремерегасандас, Кербедрау, Господа Грейзер, Арбади від мене до Кирибрау, Господа Грейзер, Ван, Леварбасон, Аллилуйя, Аминь, Аллилуйя, Аминь, Аллилуйя, Аминь. Величаю Тебе, прославляю Тебе і дякую Тобі, Боже. Дякую Тобі, Спасителю мій, Ісус Христос. Дякую за все, що посилаєш, за все, що для нас даєш. Аллилуйя, Аминь. Прославляю Тебе, величаю Тебе і прошу, почуй нашу музику і благослови нас на цьому місці. Ми прийшли на це місце, тому що Ти дозволив. Дорогий наш і любий Господь, Спаситель, пастиру наш, ми йдемо до Тебе в молитві своїй і щиро Тебе дякуємо за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою доброту і ласку. Ми дякуємо Тобі за Голгофу. Ми дякуємо Тобі за жертву, яку Ти приніс, Господь, мій Бог дорогий, за мої гріхи. Я дякую Тобі, Боже, мій дорогий, за те, що серед цього світу Ти знайшов мене. Ти знайшов моїх братів і сестер. Ти зробив нас своїм насліддям. Ти зробив нас своїм народом. Ти зробив нас своєю церквою. Боже, я дякую Тобі за це, Господь. Я дякую Тобі за те, що я можу до Тебе звертатися, як до свого батька. Ти є батько мій, Господь. Я дякую Тобі за це. Я дякую Тобі за кров Твою святу пролиту. Я дякую Тобі за життя, яке Ти дав мені. Я дякую, Господи Боже, я не можу Тобі подякувати настільки, наскільки Ти достойний, Боже мій дорогий. Бо я був колись рабом, рабом гріха, а Ти звільнив мене. Ти зробив мене своїм сином, Ти зробив мене своїм насліддям. Ти для мене відкрив своє царство. Ти увів мене в своє царство. Господи, я дякую Тобі за це, Господь мій Бог. Алілуя, Боже мій! Арбадили Берегаскадере Бедрагау, Господа Грейзера, Мантере Берегасандас! Арбадили Берегасандере Бедрагау, Господа Грейзера, алілуя, амінь! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі! Слава Тобі за Голгофську жертву! Слава Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа! Слава Тобі, Боже, за те, що Ти пішов на Голгофу, Боже! Добровільно віддався в руки палачів! Протягнув свої руки, Господи, і в них вбивалися цвяхи, і лилася Твоя свята кров за мене, за моїх братів і сестер. Господи, я дякую Тобі за це. Арбадери Берегасадас, Кербеандера Берегасандер, Берегау, Господа Грейзер, алілуя, амінь, Господи. І зараз ми стоїмо перед Тобою, перед нами ця заповідь. Боже, я ще раз і ще раз прошу Тебе, Господь, дай, щоб кожен із нас, хто буде приймати участь, щоб ми приймали це достойно. Щоб ніхто із нас не приймав це в осудження собі, Господь мій Бог дорогий. Щоб ми не були байдужими.
але щоб ми зі страхом підходили до цього служіння. Господи Боже, Боже, ти чуєш сьогодні кожного, хто є на цьому місці. Можливо, хтось в глибині душі своєї звертається до тебе і просить прощення, тому що хоче бути учасником, але совість його осуджує. Боже, прошу тебе, почуй. Почуй таку молитву, Господи Боже. Боже, дай кожному свободу. Але якщо є хтось на цьому місці, хто стоїть в безпечності і не задумується, прошу тебе, Боже, дай страх. Дай страх і стримай руку такого, Господь мій Бог дорогий. Щоб люди не хворіли і щоб люди не вмирали, приймаючи участь недостойно. Хай твоя милість буде над кожним із нас. В продовженні цього зібрання залишайся з нами. Благослови братів, які ще будуть говорити слово проповіді. Благослови братів, які будуть ламати, які понесуть в народ. Благослови кожного із нас. Дай нам завжди, завжди пам'ятати, не лише в такі зібрання, але завжди пам'ятати, якою дорогою ціною ми є куплені тобою, Господь наш Бог дорогий, а особливо в таких зібраннях. Боже, тобі єдиному хай буде честь, хвала і слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Хтось з братів хотів заспівати псалом, будь ласка. Ми тільки одне завжди просимо всіх наших гостей, хто приходить, і наших, щоб співали дійсно по темі нашого служення. Чому слово Боже, всякий раз, коли ви завершаєте таке служення, смерть Господі возвіщаєте, доколи він прийде. Ми згадаємо його страдання, ми згадуємо його смерть і його ціну, яку він заплатив за нас. Хай Бог благословить. Будь ласка, хто з братів з Костополя, можете заспівати псалом. Ще немає, брат Федя, будь ласка. Слава Богу, брати і сестри. Я так роздумую над сьогоднішнім днем і звершенням заповіді Господньої, що ми прийшли сьогодні в Дім Божий для того, щоб нам більше пороздумувати, якою ціною я є живий. Якою ціною я є спасенний? Яка ціна заплачена за мене, щоб я мав вічне життя? І брат вже на початку читав. Помисліте. І сидячи в собранні, і сьогодні нам дане право роздумувати, що зробив для мене Господь. Я вже не хочу нагадувати про те, щоб ми думали, а що ми зробили для Господа. Бо можна говорити в одну і в другу сторону. Ми зробили добре для Господа теж, що ми прийшли в Дім Божий, ми не прийшли кудись інакше. Але Господь зробив для нас більше. Він за нас пролив святую кров і спас нас, оправдавши нас, другий брат. Говорив, оправдав нас. Я був грішник, а він мене оправдав. Я не знаю, як ви, може ви, хтось з вас був святий, але я знаю, що всі люди грішні по Божому слову, а Син Божий оправдав. Слава йому! Слава. От я читаю таке досить знайоме для нас місце священного писання, яке записав євангеліст Матвій. У 26 главі, 38 віршиком. Тогда говорить їм Ісус, ученикам, а сьогодні нам, говорить Ісус, душа моя скорбіть смертельно. Побудьте здесь і бодрствуйте со мною. Перед тим незадовго Христос учнів назвав друзями своїми. І я, для мене це відкривається, що він поділився як з друзями, самими близькими, що має статися. Відкрив душу. Душа моя скорбить смертельно. Ісус Христос знав, що його чекає і на що він іде, що приближається до нього. І він відкрив. Ніхто з їх не спитав, а чого ти так говориш? Що таке має статися? Вони були опечаляні. І сон їх одолював. А Сина Божого печаль була. Душа моя скорбить смертельно. Побудьте здесь і бодрствуйте со мною. І отошед немного, пав на лице своє, молився і говорив: Отче мой,
Если возможно, доминует меня чаша сия. Впрочем, не как я хочу, но как ты. Розказав біль, смертельну біль учням, друзям своїм, він залишає їх, відходить в сторону і падає на землю. Падає на землю. Так ми читаємо, так ми читали. Пав на лице своє. Я не знаю, кожен знає за себе, чи ми падали, коли на лице своє, молячись до Бога Отця. Я не знаю, ви знаєте. Я знаю, що я падав. Кричав, молився. То не завжди так. То пройшло близько 50 років тому назад, а я пам'ятаю, як вчора то було. Пав на лице своє. Пройшло 2000 років, як Син Божий падав на лице своє, молився, щоб спасти мене з тобою. Я не знаю, чим ваша душа наповнена, якою радістю і яким щастям. Моя душа наповнена радістю і щастям, що Син Божий спас мене, і хочеться сказати: слава тобі, мій Господь! Ти мене спас! Ти Син Божий! Що не хватало? Небо, небеса небес, ми читаємо в другому місці, ангели, хори небесні, вулиці золотії. Все, абсолютно все. А він падає на лице на пильній землі і молиться: бо не хватало там мене з тобою, брате і сестро. Все прекрасно, все чудно. А я з тобою туди не належав. І от він падає на лице своє і молиться Отцю своєму небесному: якщо можна, хай мене. А сталося, що не можна. І він пішов на страдання, щоб спасти мене. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні ми тільки про те говоримо, тільки про те роздумуємо, тільки за те благодаримо нашого Господа, чи то старший, чи молодіж наша. Він всіх нас одинаково спас. І далі каже: і приходить к ученикам, і находить їх спящими, і говорить Петру: так ли, не могли ви один час бодрствовать со мною? Бодрствуйте і молитесь, щоб не впасть в искушение. Дух бодр, плоть же немощна. І сьогодні ми чуємо ці слова. Коли тільки ми читаємо їх, коли слухаємо їх, наш Господь нам каже: бодрствуйте. І знаєте ще, чого бодрствуйте? Не тільки, щоб не впасти в іскушення. Як ми не бодрствуємо, то ми падаємо раз за разом в іскушення. Всякі іскушення життєві. Але ще є одна категорія бодрствування, чи як його виразитись, про те, що Господь наш скоро прийде. Той Господь, який спас нас, який оправдав нас, який посадив нас на небесах, він скоро прийде за нами. Чи то когось застане в живих, чи то когось відізве раніше ще, але він каже: бодрствуйте. Не бодрствуєш. Ви саме пережили в своєму житті, ну не попильнувавшись трошки, спокуса, як не дивись, де як взялася. Не попильнував трошки, все, там щось не те сталося, там не те щось сказав хтось, там ще щось зробилося, і все. І вже спіткнувся, вже згрішив, вже розстроївся. Дорогі мої брати і сестри, а він каже: бодрствуйте. Він те я знає.
Він є Господь. І тому, то, дорогі мої брати і сестри, час так скоро біжить, сьогодні проповідувати довго не приходиться, більше роздумувати, бо перед нами предстоїть важне служіння, для участі в якому ми маємо роздумувати, маємо обсуждати себе, маємо роздумувати про страдання Христові, маємо тим бути постійно зайнятим, що Син Божий пролив за мене кров, Син Божий, тіло Його ломимо є, вінка оділи на голову і били палками по терновому вінці, кров влилася по лиці, окровавлений, збитий. Я як роздумую, то мені якось не по собі становиться Христос. Ну як так міг твориво Твоє могло протягнути руку і вдарити Тебе по лиці? Ну як так? Пророчество було сказане, що білі мене по ланітах. І так мало статися. І так його били. Длінні борозни пройшли по спині, так написано. І його бичами били. Пробивали все. І кров йшла, текла, щоб спасти мене з тобою. Я не заслужував того. То його любов до мене. То його милосердя до мене, то він проявив до мене всю ту заботу і ту любов, що сьогодні я в Домі Божому, в найвищому місці на землі. Хто може знайти ще вище місце, десь якийсь знаменитий театр, чи університет, чи академія якась, і там люди учаться і виходять з великими званнями, то все проходяще. То все ніщо. Найвище місце на землі є церква Ісуса Христа, в якій знаходяться діти Божії. Галилуя! Найвище місце, найвище звання, сини і дочки Царя Небесного. З якого університету виходять діти президента чи царя? Абсолютно ні з якого, навіть тут на землі. А в Домі Божому, в церкві Божій, ми є діти Божії, за яких він пішов на Голгофу, перетерпів тяжкі страждання, щоб спасти нас, пролив кров, щоб очистити нас, омити від гріхів наших і посадити нас щасливими, радісними на небесах. Тому на Слово Боже закликає не тільки роздумувати, а й радуватись. Роздумуючи, радуйтесь, браття і сестри, будьте довольні, що Ісус Христос спас вас, що Ісус Христос знайшов вас, що Ісус Христос не оставив вас, а скільки раз ще й ми прогрішали, і Він нас не оставляє і не оставить. І я щасливий. Я прогрішаю часто перед Ним, але Він не оставляє, тримає мене, щоб я мав царство Боже, мав вічно з ним бути. Якщо хтось з нас не попадає в царство Боже, там нас немає, там нас бракує, браття і сестри. Тому Христос, що б то не було, а хоче, щоб ми були всі спасенні, щасливими, браття і сестри, маючи такого доброго Бога, який так заботиться за нас і тримає в своїх руках. І я хочу разом з вами, брати і сестри, дякувати Його. Дякувати Його, прославляти Його святе ім'я, перебувати завжди в Ньому, а Він, щоб був в нас, жити їм і жити для Нього. То найвища ціль. Найвище, що тільки може бути в нашому житті. І звершаючи цю заповідь в Його честь, згадуючи про нього, не просто так прийняв причастя, а згадуймо в честь Сина Божого, в честь Його смерті, пролітої крові, віддаючи пошану тілу і крові. І Ісуса Христа,
тим задумуймось, тим в Тебе війдім, в тому будьмо. Ісус, Ти пролив за мене кров, і я сьогодні п'ю їм і п'ю, Тобою жию, для Тебе жию, Твоє ім'я прославляю. Давайте ми помолимося про благословіння дальнішого служіння і подякуємо Господа за Його спасіння. Схилим коліна. Ісус, Ісус, Спаситель мій, Хранитель мій, Відкупитель мій, Святий Боже, Отче мій, слава святому імені Твоєму, Боже. Алілуя, Боже. Боже мій, я так люблю Тебе, але я так хочу. Ава, Отче, Казбарахар, Тури, Крейне. Ісус, Ісус, Ти мій Господь, життя Ти моє, благословіння Ти моє, Боже. Боже, Боже мій, я не гідний бути тут на цьому місці, але Ти, Господь, Боже, зробив мене гідним, Ти оправдав мене, Боже, і дозволив, Господі Боже, стояти на святому місці в церкві Твоїй, Боже, серед дітей Твоїх, куплених кров'ю Твоєю. Слава Тобі, Ісус! Алілуя Тобі, Сину Божий! Глибоке небо, де Ти сьогодні на престолі слави Отця свого, Боже, дивися на церков Твою і чекаєш її, коли її забереш до себе, Ісус. Слава Тобі, мій Господь! Слава Тобі, мій Господь! Алілуя Тобі, мій Господь, Святий Боже! Благословенний Ти, благословенне ім'я Твоє, од віка до віка Тобі слава, Ісус! Алілуя! Алілуя Тобі, Господь мій і Бог мій! Алілуя! Слава Тобі, Христос Господь! Боже мій! Я разом з народом Твоїм, Господі Боже мій, дякую і прославляю ім'я Твоє, Боже, що Ти спас нас, що ми сьогодні в домі Твоєму, що ми сьогодні в церкві Твоїй, що ми сьогодні спасенні, і ми сьогодні на небесах, Боже, імена наші на небесах, Господь, і вірою ми там також, Боже милосердний, і просимо Твого благословіння, Твоєї присутності на дальніше служіння, на звершення заповіді Твоєї, щоб нам роздумувати про Твою смерть, про Твою кров, пролитую на Голгофі, про тяжкі страждання, які Ти прийняв задля мене, щоб спасти мене, Боже, милосердний, і тим я живу, Господь. Ти нас тим оживляєш, самим собою, Господі, щоб приймати тіло Твоє і кров Твою, Боже, і жити Тобою, і жити для Тебе, Господь, і прославляти ім'я Твоє, Господь, тільки Твоє, бо Ти достоїн, Господі. Ми просимо Тебе і всіх братів благослови, які будуть звершати це служіння, Боже, хай благодать Твоя, Дух Твій Святий наповняє, Боже, являє присутність Свою на них і на все собрання, щоб слава Твоя зійшла, а ім'я Твоє було прославлено. Тобі навіки слава, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Тільки читаю. 1 Коринфянам, 6 розділ і 20 вірш. «Ібо ви куплені дорогою ціною, поэтому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, котрі є суть Божі». Сідайте, будь ласка. Сьогодні дуже багато братів вже говорили за ціну нашої душі. «Ібо ви куплені дорогою ціною», каже апостол Павел. «Посьому прославляйте Бога в тілах ваших, і в душах ваших, котрі є суть Божі». Ви знаєте, на цій землі для кожної речі є своя ціна. І по-різному люди її оцінюють. Дома, які ми купуємо, теж мають свою ціну. Є дешеві дома, є дорогі дома. Кожної речі є своя ціна. Є спеціалісти, які вміють правильно оцінити, зробити оцінку. Ну, скажіть, будь ласка, хто може оцінити людську душу? Яка ціна людської душі? В свій час сам диявол сказав для Господа, «Ібо кожна за кожну, за душу, за життя своє людина все віддасть». Ви чуєте? Нема ціни. І дивіться, ми читаємо 48-й псалом, 8-9 вірш каже, «Чоловік ніяк не іскупить брата свого і не дасть йому викупа за нього. Дорога ціна іскуплення душі їх. І не буде того вовек, щоб остався хто жить на землі і не увидів могили». Дорога ціна душі чоловічеської. І слово Бога, ніяк чоловік не може іскупити душу людську. Чому? Тому що дорога ціна. Людина не може скласти дійсно тієї ціни. Дорогі мої, за нашу душу, за наше життя була заплачена ціна. Ми куплені дорогою ціною. І то прославляємо Бога і в тілах наших, і в душах наших, котрі є суть Божі. Ви знаєте, як був той час, коли людей теж купляли, коли оціняли рабів. І людей купляли, давали якусь определену ціну, і вони мали собі в раби. Ви знаєте, ми були рабами гріха і різних удовольствів. Ми були рабами диявола, але наш Господь нас купив дорогою ціною і заплатив велику ціну за нас. І сьогодні ми Його, ви чуєте, ми Його собственность. Ми читаємо в одному псалмі, каже, «Он зайшов на висоту, пленил плен і дав дари чоловікам». Наш Господь зійшов на висоту. Ми були пленниками гріха, пленниками диявола. Але наш Господь пленив цей плен, забрав цей плен у диявола. І ми стали Його вже, собственності Його, Господні. Якщо ми Його, значить, прославляємо Господа в тілах наших і в душах наших, котрі є суть Божі. І апостол Петро в своєму посланні, ми читаємо 17 вірші, перший розділ, перше послання Петра, каже, «Єсте ви, називайте отцом того, котрий нелицеприятно судит каждого по делам, то со страха проводить время странствования вашего, зная,
что и тленным серебром, и золотом, и скуплены вы от суетной жизни, преданы вам от отцов, но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого Агнца, предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося нам в последние дни. Церковь, дорогая, вы чуете? Яку ціну було заплачено за нас? Дорогоцінна кров Христа Ісуса, Божого Сина, того, який мав славу на небесах. Але раді нас, раді тебе і мене, раді твоєї моєї безсмертної душі, остав у небо, хори ангелів, славу небесну, прийшов на цю землю, взяв мої і твої гріхи на себе, пішов на Голгофу і там прибив. Проляв святою дорогоцінну кров, щоб тебе і мене зробити своєю собственністю. Ми є Його. Дорогі мої, ми маємо завжди дякувати нашого Господа за те, що наш Господь заплатив дуже-дуже дорогу ціну. Життя своє віддав за нас. І ми читаємо в Слові Божому, описується, яку ціну заплатив за наш Господь. Дивіться, Матфія, 26 розділ, декілька віршів. І ми будемо йти до нашої другої частини. 26 розділ, 67 віршик. Тогда плевали ему в лицо и заушали его, другие ударяли его по ланитам и говорили: «Прореки нам, ты Христос, прореки нам, Христос, кто ударил тебя?» 27 раздел. Дивите, какие издевательства. «Яка цена была заплачена за тебя и за меня?» Тогда воины, с 27 верша, тогда воины правителя, взявши Иисуса в преторию, собрали на него весь полк. И раздевши его, надели на его багряницу. И спечи венец из стерна возложили ему на голову и дали ему правую руку трость. И становясь перед ним на колени, насмехались над ним, говоря: «Радуйся, царь иудейский!» И плевали на него. Взявши трость, били его по голове. И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницу и одели его в одежды его и повели на распятие. И пришли на место, называемое Голгофа, что значит «лобное место», дали ему пить уксуса, смешанного с желчью, и, отведав, не хотел пить. Распявши же его, делили одежды его, бросая жребий. Там, на Голгофе, распяли его, Сына Божьего, а перед тем знущання, плевали на него, заушали, били его по голове, на голове терновый венец, кров стекала из него. Все это цена за тебя и за меня. Дорога цена искупления нашого. Церква дорога, за те ми маємо дякувати завжди Господа, за те, що наш Господь заплатив таку дорогу ціну, той, який сотворив абсолютно все, як автор одної пісні, творець он неба, сонця і луни, творець он чоловіка і землі, творець он мироздання і зв'язд, награду получив он ржавий гвоздь. Ось що получив награду Божий Син, той, який сотворив всю вселенну, сонце і луну, сотворив людину, і раді людини, раді спасіння нашої душі, Син Божий віддав своє життя, прийшов на цю землю, щоб ти і я мали життя, і не просто життя, але вічне життя. Читає місце, слава Боже, ми будемо приходити до другої частини, участвувати в вечері Господній. Для нас Господь оставив це служення відповідальне, но благословенне, но дуже важне служення, і до нього ми маємо по-особливому підходити. Сьогодні ми вже чули, брат Олік читав переді мною, я ще раз повторюю ці слова. Апостол Павло в Пістані до Коринфянам, 11 розділ, пише так: «Ібо я от самого Господа прийняв то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, в котрій предан був, взяв хліб і вас благодарив, преломив, і сказав: «Прийміть, їдіть, це є тіло моє за вас ломимое, це творіть моє воспоминання». Давайте всі станемо ноги, ми будемо молитися за хліб. Церква дорога, ми будемо завершати молитву за хліб. Давайте ми завершимо молитву. Хай Бог благословить всіх нас, віру умножить, дасть дерзновіння, щоб ми приймали участь, були достойними учасниками в трапезі Господній. Молимося всі. Господи Боже, даш. О, Ісус, ми ще раз учасні перед Тобою, слава Господь. Позвати молитву за Тебе, Ісус, дорогий, дякую, дорогий Господь. Алілуя, амінь, хвала Тобі, слава, дорогий Ісус. Щастя, подякуй, що благословить даже Бог. Алілуя, дорогий Ісус, даш. Алілуя, Твій Господь, алілуя Тобі, Дух Святий, алілуя Тобі, Создач, Дух Святий.
палати, і слава за Господь, честь і поляки вічні, Господи наш Бог. Алілуя тебе, Господи, алілуя тебе, Дух Святий. О, палати наш Ісус, слава за Господь, і честь і поляки вічні, Господи наш Бог. Алілуя тебе, Ісус, задавши, алілуя тебе, Господь, алілуя тебе, Дух Святий. О, Господь, добре будь з нами, сьогодні благослови нас. О, прославься ти через нас і в нас. Вічний благословен наш Бог, алілуя, мій Дух Святий, карман тобі, раби. Дякую тебе, Ісус, за твою ціну, яку ти заплатив за нас. Купи на дорогою ціною, Ісус, ціною своєї крові. Віддав своє життя за нас, ми мали життя і життя вічне. Алілуя, тебе, Господь. На цей час, де нас ти оставився служення, Господь, на роботи. О, Ісус, нас мій, тобі, Ісус, благослови нас. Алілуя, тобі, Ісус, так. Ми дякуємо тебе, Ісус, хвала тобі, слава тобі, Господь, ти нас купив дорогою ціною, назвав своїми, ми є твої, Господь. Ми тебе дякуємо, що ти оставив для нас це служення, важливе, відповідальне, але благословенне служення. І всякий раз, коли ми їмо і поп'ємо, смерть твою возвіщаємо, доколі ти прийдеш, Господь. І тому ми маємо благословення, силу від тебе, Господь, дорогі. Але я тебе прошу, благослови весь народ твій. Благослови цей хліб, який нас на руках, Господь, дай нам приймати, як твоє святе тіло. А нам умножь віру, Господь, та Бог, благослови народ твій. Дай, щоб народ приймав з дерзновінням, і саме головне, достойно приймав і буде учасником в твій трапезі, Господь, дорогі. Тому що хто буде недостойно участвувати, то виновний буде проти тіла крові твоєї, Господь. Удостойся, діти народ, і благослови весь народ, Ісус. Братів благослови, які підуть, Господь, народ. Будь розносити, Ісус, дорогі. Будь з нами, ми в тобі нуждаємося. І тебе за все ми дякуємо. Достойний та слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господь, когда ученикам ты свет свою явил, тогда с любовью как Читаю далі Слово Боже, в якому апостол Павло нам, прийнявши від Господа, розказує, як правильно приступати до вечері Господній, щоб не зробити ошибки, щоб приймати на благословіння. Каже далі, так же і чашу після вечері, сказав, «Эта чаша є новий завет в моєї крові. Это творите, когда только будете пить в моє воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе он придет». Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек. И таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказуємося від Господа, щоб не бути осужденими з миром. Церква дорога, по правді, як я люблю казати, це є дуже відповідальне служення. І тому перед тим ми маємо пост і молитву, ми готуємося, ми маємо служення священня, ми кажемо, Господи, освяти нас, нас служителів освяти, освяти весь народ, Господи, і приготуй нас до цього відповідального служення. Всякий раз, коли ми їмо і п'ємо, ми маємо наблюдати за собою, ми маємо готуватися.
має іспитувати себе, да іспитує себе чоловік, не ближнє свого, не брата, не сестру рядом сидящих, а себе. Хай провіряє, коли ми бачимо свій недостаток, йдемо до Господа, кажемо, Господь, прости мене. Хай свята твоя прочистить кров, очистить мене. Я вірю, коли ми каємося перед Богом, смиряємося, Бог очищає нас, прощає і благословляє. Ми маємо провіряти себе, да іспитує себе чоловік. І таким образом пусть є за хліба цього і п'єте з чаші сієї. Тому що хто їсть і п'є недостойно, віно він буде проти тіла крові Господні. І далі результат недостойне участя. От того багато з вас немощні, больні і немало вмирають. Тобто Господь буває судиться, наказує людей, коли участвують недостойно з гріхами. Але той, хто готувався, хто провіряв себе, хто смирявся перед Богом, хай вас Бог благословить. Але хто на замічанні або на ісключенні, хто не в мирі з ближніми своїми, краще воздержіться. Примиріться з церквою, примиріться друг з другом і приймайте участь, і тоді будете мати Боже благословення на своє життя. Одне тільки скажу, хто часто отвергає причастя, не приймає його, Боже, завжди не готовий, не будете мати в собі життя. Так слово Боже, всякий раз, коли ми їмо і п'ємо, маємо життя в собі, переможне життя, благословенне життя, маємо духовне життя, але коли не участвуємо, ми просто духовно слабі. Ми не можемо передавати всі спокуси, які диявол приносить для нас. Хай Бог поможе нам готуватись, але приймати участь як члени церкви. Боже, усім благословіння. Беріть дуже обережно, щоб ніде крошки не падали. Дітки можуть так само присідати в той час, коли браття проходять, щоб ви не помішали і ніде не шторхнули братів.
автор цієї пісні писав такі слова: «Був ти, друже, на Голгофі». Ви знаєте, я думаю, що одиниці із нас тут присутніх є ті, які були на Голгофі, які були в Ізраїлі, які їздили, щоб побачити ті місця, де ходив Ісус Христос. Але для Господня нас дав прекрасну, унікальну способність сьогодні побути нашою вірою, нашими думками на Голгофі. Подивіться на Сина Божого, церква дорога, і ми можемо це зробити нашими думками і з нашою вірою. Розуміючи там, що там на Голгофі за тебе, за мене висіла жертва. Це наш Господь Ісус Христос, той, який страждав за тебе і за мене. Давайте ми сьогодні будемо розмишляти про це, будемо думати про це. Думками нашими йти тільки на Голгофу. Будемо йти в те місце, де наш Господь Ісус Христос за тебе і за мене страдав, віддаючи своє життя, щоб ти і я мав життя, не просто життя, але вічне життя і життя з надбанням. Хай Господь благословить нас всіх сьогодні. Я звертаюся до всіх братів і сестер, які хотіли бути учасниками, готувалися. А десь брати не замітили вас, пройшли мимо вас. Якщо є такі, дайте про себе знати. Нікого браття не пройшло мимо.
котором мы имеем искупление кровью Его, прощение грехов по богатству благодати Его. Братья и сестры, всякий раз, когда мы приходим на служение, служение может быть обыденное, мы всегда просим прощения. Когда мы приходим на служение, преломление, заповеди Божьей, как-то особо в сердце нашем понимаем мы, что мы, Господи, слабы, согрешаем, но верим в Твою кровь, которая прощает, которая омывает, которая делает нас чистыми и свободными. И через то пусть в нашем сердце будет это умиление, это благоговение пред лицем Божьим. Господь, я нуждаюсь в Тебе, я нуждаюсь в Твоем прощении, в Твоей очистительной крови, которая будет очищать меня. Давайте будем молиться так и просить Божьего благословения для этих чаш так, чтобы Господь коснулся моего и твоего сердца, чтобы мы испытали близость Божью, и когда мы чувствуем ее, всегда наше сердце наполняется этим смирением, этим благоговением, и мы с двойной силой просим: Боже, Ты святой, а мы здесь на земле, прости нас и помилуй нас. В этой крови есть для нас благословение, есть сила, которая очищает, есть сила, которая поможет в борьбе со грехом. И потому будем просить благословения для этих чаш, для этого вина, которое здесь, в этих чашах. Аминь. Молимся. Господь наш Бог, аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Керебеда лемена реклаби дешада лабатус. Керемене леклемене щедеребедери гестеребеле клаби дешедеремене гетус. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Керемене леглаби дерещеделе ментус. За кровь Твою, Господь, которую Ты излил за каждого из нас в искуплении грехов наших. Господь, в искуплении грехов наших. Аллилуйя. Керебеделе мене регещадала бадарабатус. Господь, черемене глаби, даремене легетус. Мы много согрешаем, Господи, но мы, дети Твои, мы приходим к Тебе с покаянием, Иисус. Мы просим милости, мы просим прощения, мы просим, Господь, того, чтобы Ты коснулся нашего сердца, чтобы мы почувствовали это прощение, чтобы оно прошло внутрь нас, Иисус, и мы чувствовали, что Ты любишь нас, что Ты не забываешь про нас. Господь, благослови нас, Иисус. Прости наши все согрешения и благослови эти чаши, Господь, наполненные вином, Иисус. И в этом есть Твоя кровь, Господь, которую мы возвещаем. Кровь Твоего страдания, кровь Твоих мучений, Господь, которая истекла там на кресте Голгофы, чтобы нам дать прощение, искупление, милость, оправдание. Слава Тебе, Иисус! Аллилуйя Тебе, Господь! Прибудь с каждым из нас и всякий человек, кто будет испевать этот глоток вина, пусть примет Иисус эту силу крови Твоей. Да будет прославлено имя Твое, Бога нашего. Аминь. Аминь. Thank you.
Ті слова, які ми проспівали, «Елі, Елі, Елі, лама савафані». Це було самий, можна сказати, тяжкий момент для Христа, коли він висів на Голгофі. Що значить, Боже мій, для чого ти мене оставив? Знаєте, йому нелегко було тоді, коли його били, коли плювали в нього, коли заушали, коли били по голові, коли кров стикала, коли різні знущання були. Йому не просто нелегко було тоді, коли учні спали, він просив пободрствуй зі мною. Но в той момент, коли Отець Небесний його залишив, так він молився і казав, Отець, чому ти мене оставив? Це був самий ужасний момент. Тому що ті гріхи всього світу лягли на Сина Божого. І Отець Небесний, так кажуть більшість проповідників, не міг дивитися на свого Сина. Він закрив своє лице. Церква дорога, це все раді нас. Син Божий був оставлений на цій землі один, по правді. Учні всі розбіглися, оставили його. Але Ісус Христос за тебе і за мене страдав, був оставлений, взяв твої мої гріхи на себе, щоб ти і я мав свободу в Христі Ісусі. І сьогодні ми є вільні, ми є свободні в Христі Ісусі. Саме краще життя, саме легше життя, коли ти чувствуєш себе свободу. Як співаємо пісні, я свободен от неправди і гріха. Ісус знайшов мене, розорвав всі узи зла. Полон я тепер небесної радості. І тому стоїмо в тій свободі, яку дав для нас Господь. І не підвергаємось оп'ять його рабства. Господь дав свободу від гріха. Люди сьогодні вважають, що вони є вільні, свобідні, тому що вони не раби, вони не є в темниці, але не розуміють те, що вони є раби гріха, що вони не є свобідні, тому що гріх окутав їх. Але християнин, той, який пізнав Христа, який отримав прощення від Ісуса, він є насправді свобідний. І кого Син освободить, той насправді є вільний. Давайте за цю свободу, яку дав для нас Господь, завжди будемо вдячні йому на кожному місці. І будемо розуміти, тримаємо цю свободу, тримаємо дійсно це положення, яке вів нас наш Господь. Назвавши нас своїми, ми його діти сьогодні, наслідники вічного обітування, прекрасного неба. І це зробив для нас наш Господь, за що йому хай буде слава. Христа хочу стоять, созерцай душою, дай с колков и благодать, и течет рекою. У Христа, честь моя и слава, спасение Бога дай нам.
Почему Иисус пострадал на кресте? Мав участь у хлібі. Можливо, брати десь не замітили вас і минуло вас чашею. Дайте знати про це, якщо є такі. Нікого не минули.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, за те, що Ісус Христос освободив нас від гріха, від суда. І це не наше, це Його заслуги, це заслуга Його смерті і пролитої святої крові. Читаю декілька віршів, і ми будемо дякувати нашого Господа Ісуса Христа. Написано, написав апостол Павло до Ефесян, 2 розділ, 11 вірш. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, і чужі за повітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі кров'ю Христовою. І 19 вірш. Отже, ви уже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Давайте за це будемо дякувати нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя, слава тобі, Господь! Алілуя, слава тобі, Господь Ісус! Алілуя! Слава, слава, слава тобі, Господь! Ти освободив нас від гріха! Ти освободив нас, звільнив нас від суда. Алілуя, слава, слава тобі! Слава тобі в небо, святе! Господи, ми величаємо Тебе, ми благословляємо ім'я Твоє святе, яке одне лише Твоє ім'я достойне слави. Господи, ми були далекі від, Господи Боже, від ось цього благословіння. Ми були чужі для Тебе, але Твоя свята кров зріднила нас, і ми дякуємо Тобі, Господь, за ту велику святу, Господи, перемогу, яку Ти звершив на кресті Голгофі. Алілуя, алілуя. Алілуя, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь Ісус, слава тобі, Господь Ісус, слава тобі, Господь. Алілуя, наш Небесний Отець, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, який став Тою благословенною жертвою за наші гріхи, ми сьогодні зібрані і нагадуємо про тяжкі страждання Твої, Ісус, на хресті Голгофи, за те, що Ти освободив нас, Господи, від гріха і від суда. Ми дякуємо Тобі, слава Тобі, Господь! Алілуя, слава Тобі, Господь! Ти нас звільнив, Господи Боже, від наших гріхів і наших беззаконів. І ми стали, як я вже читав, Боже, співгорожанами неба. Ми стали, Господи, громадянами неба. І це зробила Твоя дорогоцінна кров. А раніше ми були чужі, ми були віддалені від цієї благодаті, від цього благословіння. І Ти нас зріднив. Ми дякуємо Тобі. Ти став ось тією дорогоцінною жертвою, Господи, що була покладена на цей алтар, Господи, заради нашого спасіння. А тепер Ти є ходатай, Господи наш, перед Твоїм Небесним Отцем. І ходатаєш за кожного з нас, бо Ти хочеш, Ти молився про те свого часу, щоб ми були там в небі. Господи, допоможи нам дійти до вічності, до неба, щоб, Господи, ми зустрілися з Тобою, бо дорога нелегка у кожного ще з нас, але віримо, що з Тобою дійдемо. Тобі за це зібрання, за це благословення ми ще раз дякуємо і прославляємо Тебе, Небесного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Брати і сестри, можете присісти. Наше зібрання йде до закінчення, але будемо мати ще молитву. Будемо дякувати Господу за це зібрання, молитися за нужди Божого народу, який є. Вислухаємо всі об'яви, які в нас є. А зараз матеріальний збір. Матеріальний збір. Значить, ми будемо жертвувати далі на будівельний фонд, на наш общий фонд, тому що в нас є розходи, і немаленькі розходи, ну і на похоронний фонд. Хто не пожертвував на похоронний фонд, дуже багато осталось должників. Коля Манчевський, який пише, щоб люди здавали гроші на похоронний фонд, щоб на конверті писали, яку суму здають, бо більше 50% не пишуть. Хто не здав за прошедші похорони, також просьба здати. Так що, будь ласка, жертвуйте, здавайте на похоронний фонд. А зараз об'яви. Євгеній Герасимов має об'яву відносно
Видно підросткового кемпа, будь ласка, Євгеній. Братья и сестры, минут пять хочу занять вашего внимания за подростковый наш кемп. Во-первых, хочу поблагодарить всех родителей и подростков, которые старались в течение всего учебного года вкладывать своих детей, чтобы они занимались, чтобы они учили стихи, сдавали домашние работы, относились к этому ответственно. Вам, родителям, большая благодарность, которые старались. Я вижу, что больше 90% детей действительно старались, и мы рады за них. Я хотел только напомнить, что, друзья, наша школа, мы стараемся дать им некоторые знания. Они небольшие, но что-то, что мы можем дать со своей стороны. И через то мы поощряем каждого ребенка, чтобы он занимался. Слабый, не слабый, чтобы все занимались. Мы понимаем, что есть дети, которым сложнее наука дается, и мы через то делаем некоторую скидку для них. Мы понимаем это, мы же видим, какие есть дети, разные они есть. Но если человек хитрит, игнорирует, проходит мимо, не старается ничего сделать, то мы тогда подходим к вам. Мы говорим вам, родителям, мы объясняем, что не потому, что дети плохие, дети все хорошие, они все добрые. Но мы хотим поощрить их к тому, чтобы они занимались. И школа именно для того. Через то у нас некоторые правила, которые достаточно строгие. И мы так поставили, что каждый ребенок, который приходит в школу, он должен сделать все хомворки, все. Независимо от того, поехали они на вакейшн с батьками, или он пропустил по болезни, разницы нет, он должен сделать это. В каждом учебнике есть у него все информации, все хомворки, все-все. Он может прочитать и спокойно сделать это. Через то экскьюза нет ни для кого. Они должны сделать все и должны сделать на 70% каждый из этих уроков. 70%. Это немного. Но это нормально. И через то, может быть, некоторые не понимают, что мы делаем кемп как в поощрение для всех детей, как вознаграждение, которые старались, которые вкладывали в себя. И не все могут ехать. Извините, родители, не все, да, но это такое правило. И мы хотим, чтобы вы поняли, и чтобы вы могли побуждать своих детей. Не просто защитить их слабость и сказать, а если он не знает, пусть тогда не занимается, да и сидит. А наоборот, поощрить, подсказать ему, помолиться вместе с ним. Давай, будем работать. Через то у нас вот такое правило, что должны все поздавать. И мы рады тому, что очень много детей, подростков, они ответственно относятся к этому и знают, что если он не сдаст, он не поедет к кем. Это такое, предисловие или, такое слово. Для тех, кто будет ехать, мы встречаемся в этот четверг, в 8 часов здесь. Пожалуйста, привезите подростков сюда вовремя и проследите, чтобы они взяли с собой правильную одежду. Вот. Иногда бывает, что показывает все дни солнце, но ночью там бывают грозы. И в прошлом году каждую ночь была гроза. И настолько просто холодно становится, и дождь такой, ливень, что мы удивлялись. Днем солнце, жарко, а ночью гроза. Так что дайте им такую правильную одежду. Просьба моя, чтобы никто из них не имел с собой никакого селлорфона. Он им не нужен там. Там селлорфон не работает. Там нету никакого сервиса. Через то не давайте, потому что мы их будем просто забирать. Некоторые могут начать играться ими, что-то смотреть, через то мы не позволяем. Проследите и подскажите им, чтобы они, да и вы и сами слышите, и подростки слышат, что никаких energy drinks. Вы знаете, дети некоторые любят употреблять energy drinks. Это не алкоголь, но он делает человека сильно энергичным. И это не нужно, оно портит здоровье, оно приносит вред. И даже тракисты, которые ездят, им нельзя его пить. Хоть вы хотите, может быть, дольше проехать. Нельзя его пить, оно разрушает организм. Тем более детям. По поводу одежды. Братья и сестры, мы все в нашей церкви понимаем, что наша церковь традиционная, консервативная. И через то мы поощряем всех, и девчат, и ребят, одеваться правильно. У нас будут собрания, там собрания проходить, на которых мы будем проповедовать, молиться. Через то одежда девчат должна быть аккуратной,
чтобы их юбочки были до колен, чтобы оно прикрывало их коленки. Это будет нормально. Вы знаете, я не могу ходить и просто как жандарм каждого заставлять что-то делать. Иногда подсказку даю, но я не могу это делать. Вы, родители, должны проследить за этим. Пожалуйста, сделайте это. Мы не позволяем им в майках ходить, ни девчатам, ни хлопцам. И скажу вам так, братья и сестры, что даже когда вы едете на свои кемпы, на свои выходные выезжаете, будьте приличными, там на пляжах, где вы находитесь. Не позволяйте себе раздеваться такое и ходить полностью. Ни мужчина, ни женщина. Не надо это делать, потому что мы христиане. Мы заставляем наших детей быть в футболочках. Всем. Ребят и девчат, всех. Маечки нельзя. И еще такая просьба насчет, ну, шорт. Могут одевать шорты, но я прошу и требую, чтобы это были капризы для девчат. Капризы, да, вы знаете. Которые до колен, чтобы не было коротких шорт. Никаких. Я не позволю этого. Через то постарайтесь их найти. Может быть, они выходят с моды, но... Надо тот джинс обрежьте и сделайте капризы. Хорошо? Такая моя просьба. И знаю, что и наши братья будут приезжать на кемп, они будут вместе с детьми нашими, будут молиться. И я хочу, чтобы Бог благословил нас всех. Мы всегда ставили такую цель на кемпе, чтобы дети намолились, чтобы они пережили Божье присутствие, чтобы они соединились с Богом. И мы видим, что Бог устрояет, дает такое. И каждый раз дети довольны. И много раз, когда мы их спрашиваем, что вам понравилось, они говорят, молитва и фуд. Фуд. И скажу вам за фуд еще, братья и сестры, не обидьтесь на меня. Но не раз и не два я слышал проповеди. Брат Саша нас, пастор, говорил проповедь такую. Другие братья. За служение, за труд. Вы знаете, мы пытаемся сделать этот кем максимально дешевый. Я мог бы заказать самые красивые и самые прекрасные кемпы, которые здесь есть вокруг нас. Они очень хорошие, но там цена будет в полтора раза дороже. Мы сделаем специально, чтобы привести наших туда кукс, наших поваров, женщин, наших сестер, которые делают еду исключительную, дети ее едят, потому что наши дети любят украинскую пищу. Они любят ее, они будут ее есть с удовольствием, потому что мы были в американских кемпах, знаете, дадут там такое, они... Поворотили носом и уходят, не едят. А нашу едят с удовольствием, довольны. Через то мы хотим, чтобы наши были сестры, которые помогают. И знаете, так делаем мы это для того, чтобы дешевле было. Делаем bake sale, для того, чтобы дешевле для детей было, для тех учителей, которые едут с ними работать. И вы знаете, так видим, что просит кто-то в bake sale поучаствовать. А я занят, а я не хочу, а мне не надо того. Друзья, я не для себя это делаю. Я для ваших детей устрояю этот кемп. Через то каждый из вас должен максимально включаться в это. И если просят даже кого-то, давайте, друзья, может, туда поедем, будете как поварки, поможете там на кухне. И тоже так много эксклюзов различных. А я на работе. А я не на работе, братья и сестры. Я не на работе. Я так само на работе. Я так само переживаю. Жена моя. И нам нужно брать выходной и поехать ради ваших детей, чтобы это сделать. А у нас иногда такое, знаете, а хай там делает кто-нибудь, а я лишь бы с краю. Я замечаю, что есть такое в церквях, когда родители сами бегут и спрашивают, чем я могу помочь, что я могу сделать. И мы слышим отзывы от разных людей. У нас настолько организовано, у нас люди включаются в то. И мы как бы видим, что у нас есть небольшое упущение в этом. Через то я... поощряю или ободряю каждого из нас, чтобы мы включались в служение. Любое, какое бы оно ни было. Пусть послужу маленьким. В Писании написано, если даст чашу холодной воды, и то будет награда. Брат Саша, сколько выходит, Башко говорит, приедьте кто-нибудь сюда на церковь, хоть один раз приедьте, в пятницу или в субботу, поможите мне. И мы так все, знаете, мимо проходим того. А ведь могли бы же делать что-то, самое маленькое, а Бог увидит и даст нам награду. В нашей семье, в наших детях благословит. Через то пусть Бог поможет нам всем и благословит нас. Спасибо. У мене оголошення таке до молоді є. Сьогодні брат Петро Бачинський піде в посвящення до Юхим'юк Ані, і просьба така, щоб невелика група молоді могли також поучаствувати в цьому посвященні. Крім цього, завтра молодіжне зібрання, я нагадую, прошу батьків так само, звертайте увагу на це, де є ваші діти під час того, коли в церкві проходить молодіжне зібрання.
В цю середу молодь буде відповідати за зібрання. Якщо хтось бажає в цьому собранні поучаствувати з молоді, можете звернутися до Тищенко Назар. Він відповідає за цю програму. Якщо у вас є вірш, чи, можливо, ви бажаєте сказати слово, звертайтеся до нього, він вас запише. Мабуть, через те, що ми довгий час не мали таких подорожей чи не відвідували гостей, в ближайші три неділі нас будуть відвідувати гості. І тому саму першу цю неділю до нас мають приїхати гості від Вакульського з цієї церкви. Тому просьба така молоді, що коли до вас будуть дзвонити чи попросять щось приготувати, щоб ви не відказувались. Як ми їх гарно приймемо, прийде час, так само ми поїдемо до них, вони також нас приймуть. Тому хай вас Бог благословить. Дякую. Я завжди поощряю нашу молодь, щоб вони були активні в своєму служенні. Будьте активні, молодь дорога. Не залишайте молодіжних зібрань, приходьте на молодіжні зібрання. Бо так чомусь виходить, чим більше ми поощряємо, просимо, приходимо, буває, в понеділок, і так мало молоді. Прошлий понеділок було. Перед тим було багато, прошлий було менше. Тому що молодіж не залишайте. Я розумію, що ви працюєте на роботах, учитеся, але тоді, коли ви не на роботі, не в коледжі, ви свобідні, просто марно часу не проводьте, дома не оставайтеся. І десь безпечно не проводьте часу. Хай вас Бог благословить. Своє життя, юність посвятите для Господа. Бог вас благословить, вашу долю благословить. Дасть прекрасних вам чоловіків для сестер, для братів, прекрасних жінок. Все дасть Бог. Устроїть життя. Ну, при основі, коли ми себе посвящаємо для Господа. Так що не залишайте, будь ласка, і ще раз прошу, поповняйте молодіжний хор, поповняйте молодіж, хто має способність співати. Не сидіть просто в залі, не займайте місця. Вам невдобно потім прийти, просто зайняти з боку місця. Йдіть в хор, і співайте в хорі. І Божого благословіддя. Значить, слідуючий, як казав Міша, три неділі підряд у нас будуть гості. Просяться до нас приїхати хорами своїми. До 100 чоловік буде. Так що слідуючу неділю рано, потім п'ять слідуючого, п'ять мають бути. І четверта неділя знову мають бути. З Каліфорнії, вроді. Так що, хай Бог благословить нас. Будемо приймати гостей. Гостеприємні будемо. Ми будемо гостеприємні, нас будуть гарно приймати. Дайте більше. Ми маємо так робити, як Писання нас учить. Не забувайте благотворення і общительності, такові жертви, благоприятні Господу. Так колись було в нас на Україні, ми їздили посвящення, до нас приїжджали, ми приймали гостей, так має бути і в Америці. І це життя для молоді. Буде що згадувати потім. Так що благословляємо їх. Просимо помолитися, щоб всемогутній Бог благословив поїздку на Україну нашої доньки Ані. Дякуємо, батьки. Янки. Батьки просять. Будь ласка, підтримайте в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння і повернув до церкви і звільнив від залежності гріха. Батьки просять. Церква Божа, народ Божий, пожалуйста, молітесь за мир на Україні, Ізраїлі і в Америці, ко спасенню всіх народів. Також молітесь за місіонерів для покаяння многих людей і за страдаючих і ізгнанників за правду Божю. Ми хочемо стати членами вашої церкви. Ми з України, Ровенській області, місто Костопіль, сім'я Архіпчуків. Будь ласка, підніміться, сім'я Архіпчуків, де ви є. Тут. Бажаєте бути членом церкви. Добре, хай Бог благословить вас. Але коли в нас буде братська бесіда, ми запросимо вас, прийдете, добре? Я думаю, що через один четвер. Не в цей четвер, а слідуючий. Хорошо? Добре, Боже благословення вам. Ну і ще сім'я, яка просилася прошлу неділю, каже, що їм не виходить прийти на братську, тому що ви на роботі в другу зміну. Будь ласка, останьтеся після зібрання, добре, і ми з вами познайомимося ближче. Або перед зібранням, сьогодні вечором, прийдіть в братську кімнату, перед зібранням, і ми з вами познайомимося. Хорошо? Та сім'я, яка просилася прошлу неділю, якщо нема можливості прийти на братську нашу. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог оградив його від всякого гріховного і дав йому жажду до Бога, батьки просять. Дорогі браті і сестри, щиро дякуємо Господа та вас за молитви, за операцію моєї жінки, яка пройшла успішно, за що ми щиро вдячні Господу. І прошу помолитися, щоб Бог її укріпив після операції і облегшив сильні болі. Сподякую, чоловік. Прошу помолитися за мого тата, щоб Бог укріпив його духовно та тілесно. Він дуже нуждається в укріпленні. Дуже дякую за молитву, дочка просить. Ми разом з вами хочемо подякувати Богові за благополучне народження нашої донечки. Нехай її Господь благословить із перших днів і на все життя. Вона, щоб вона виростала для слави Божої. Федя і Галя Сембалі.
та вся наша родина. Дякую. Поздравляємо Федю і Галю, хай Бог благословить вас і вашу донечку, щоб дійсно виростали в славу Божу на радість для вас. Церква Христова, моліться за Анатолія Бобець, просить мама, і дякую за молитву. Шановні брати і сестри, прошу відпустіть мене з членів церкви, з тим, що я вийшла заміж і хочу бути членом церкви, там, де чоловік. З повагою, Каріна Кефорішина. Каріна, будь ласка, піднімися. Каріна Кефорішина, ну і чоловік може піднятися теж. Вона вийшла заміж, і ми так завжди кажемо, коли виходить заміж, значить йде за мужем. Правильно робить, хай Бог благословить. Але як захочете бути в нашій церкві, будь ласка, welcome. Ми будемо раді. Божого благословення. Відпускаємо з миром, і хай Бог благословить тебе там. Саме головне, ми кажемо, покажи лице нашої церкви. Старайся бути активною, співай, Бог дав тобі талант співати, і там співай в хориді, і щоб ти не просто так розтаялись, але щоб була активна в церкві, хай Бог благословить. Я хочу подякувати Богу за моє благополучне повернення з місії і за всі ваші молитви, Юля Холодюк. Юля Холодюк повернулася з місії, дякую Господа, щоб Бог благословив її і хранив дорозі. Будемо дякувати Бога. Пожалуйста, помоліться за нашу бабушку. В неї хвора, в неї вчора було день народження. Просить внуки. Дякуємо. Внуки, видно, які вже в Америці виросли. Пишуть так, але пишуть по-українськи. Будемо молитися за бабушку, хай Бог благословить її, який було вчора день народження. Прошу вас помоліться за моїх дітей та внуків, щоб Господь призвав на путь спасіння. Дякую, мама. Одне тільки імені не вказано. Не знаємо, яка бабушка, але благословляємо, поздравляємо ту, яка вчора було день народження. І будемо просити, щоб Бог благословить вас. Хто має ще нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу останню молитву. Стралюда, дякую Господу. Владиславу робили операцію на руку. Пройшла операція успішно. Хай Бог укріпляє, щоб рука зросталася, особливо в плечкові, в ключиці. Хай Бог благословить його. Брати, дорогі сестри, завтра моєї дружини день народження. От. Але ми вже в такому віці, що маємо часом деякі проблеми. І в моїй дружини є проблеми з венами на ногах, і ці проблеми дуже часто її безпокоюють, що вона ночами буває не може спати. Іноді кращі ночі, а іноді буває ночі підряд вона не може заснути, настільки великі болі серед ночі. І я якось не завжди хотів докучати вас, просити, от ми самі вдома молимося про це. Але через те, що завтра в неї день народження, я просто прошу помолитися, хай Бог її благословить. До цього часу Бог благословляв, і хай благословить і надальше, а також хай ісцілить її в цьому, щоб вона могла добре відпочивати, щоб це не безпокоїло її. Дякую. В нашій братській кімнаті брати нагадували про те, що брат Іван Манчик захворів, просив, щоб за нього молилися. Давайте помолимося. Він нам дуже потрібний. Це брат, який дуже багато себе посвящає тут теж на території церкви, особливо з електрикою. Весь час, коли у нас буває просить кондишена, або треба виключити, ми все звертаємося до Вані Манчика. І він керує цим теж. Будемо молитися, щоб Бог дав йому здоров'я також. Хто має ще нужду? Ну, за Віктора Кочерняка будемо згадувати далі. Ми раді, що сьогодні Віктор Снітко вже з нами. Він був в п'ятницю на молитві теж. Хай Бог благословить, укріпляє здоров'я. Багато молилися за нього. Були переживання, серйозні переживання були. Ви знаєте, той, хто не був в нього ні разу, не бачив, яка та нога була, яка та дійсно серйозна була проблема, той не... Можливо, Віктор сам хотів би щось сказати, коли... Зараз. Прийде час, так? Да? Може. Добре, прийде час, він скаже. Але сьогодні дякуємо Богу, що він вже є в зібранні. І слава Богу, здоров'я набагато краще, хоча ще, звісно, не 100% здорова нога. Будемо молитися, щоб Бог повністю восстановив його здоров'я. І що він міг сісти знову за кермо автомобіля, їздити, кормити свою сім'ю. Бо це теж потрібне. Потрібне. Давайте приклонимо коліна, вознесемо щиру молитву до Господа, молимося. Thank you.
Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, Господи, за те зібрання, яке ти дарував для нас, за твоє благословення. Слава тобі, що Ісус, хвала тобі, що ти з нами, Господь та Ребоктор. Що дарував можливість бути учасниками твоєї трапезі, Господь. Ми мали це служення, важливе відповідальне на благословенне служення. Алілуя тобі, Господь. І дай нам право бути учасниками твоєї трапезі, Господь. Я тебе прошу, останься з нами, благословляй твій народ, Господь, і благословляй молодь нашу. Насіда нам ждай переживання за молоде підростаюче покоління, щоб вони служили тобі, любили тебе. Господи, були вірні тобі, Боже наш. Непростий ми час живемо, Господь, коли гріх і беззаконня множається, коли Америка сьогодні відступає від тебе, Ісус. Але наша молитва твоє до тебе, Господь, збережи молодь нашу, збережи дітей наших і нас усіх, Господь, щоб ми були вірні тобі до кінця життя. Ісус, ти віддав все життя за нас. Ти заплатив дорогу ціну за нас, Господь. Поможи нам всіда тебе славити. Завжди ходити перед тобою свято, Господь, та Ребоктор, і воздавати тобі хвалу, бо ти достойний слави і хвали від нас. Наш Господь, і всі нужди того народу несемо до тебе, на руках молити і просить тебе, Ісус, спасайся і тих, кого немає з нами, хто блукає в цьому світі, хто відійшов від тебе, Господь, хто не хоче служити тобі, Ісус, ти є Бог сильний, міняти серце, ти береш камінь на серце, даєш плотяне, роби це внутрішню операцію, Ісус, я прошу тебе, Ісус, дорогі, ісцеляй хворих, Господь, та Ребоктор, являй твою силу і славу, робів виходить на це місце, Господь, він нуждається в повному ісціленні, Господь, дай йому здоров'я також, Господь, брат Іван Манчик, якого немає сьогодні з нами, Господь, ісцелити його, Ісус, брат Віктор Кочанюк, Господь, ісцели, Бор наш, яви силу і славу твою. Тоня Бабець, Господь, якого просить завжди мама, яви твою силу і славу. І останніх тяжко хворих ми несемо до тебе на руках молитви. Ти бачиш, Любу Медвідь там на Україні, Господь, дай їй здоров'я і стели її. Вона ще потрібна для многодітної сім'ї. Боже наш, Володю Манчика, не бач, Господь, яка тяжка хвороба. Там, де врачі безсильні, ти є Бог сильний, Боже наш, ти так і все можеш. Хто б на операції, Господь, Тонік просив за Марійку свою. Завтра на день народження благословити її, Господь. А здоров'я дай, Господь, ісцели її, Ісус. Я тебе прошу, Господь. Сьогодні Віктор Сісков вже з нами, Господь, ми тебе дякуємо, що ти милість явив, Ісус. Слава тобі, Господь, хвала тобі. А надалі восстанови його повністю здоров'я, що він був працеспособний, Господь, працювати, заробляти для сім'ї. Боже наш, тому що так потрібно ще працювати, Ісус. Благослови, Господь, останніх хворих. Боже наш, Владислав був на операції. Ми зробили операцію, Ісус, благословити його, укріпляє його здоров'я і восстановлює повністю його здоров'я. Наш Господь дорогий, Ісус, ти той, який все знаєш. Бачиш кожного, Господь, ми не можемо всіх перечистити. А ти є Бог, який сильний. Прийди по домам, по госпіталям. І яви твою милість там, де просять тебе діти твої, Господь, де взивають до тебе. Наш Господь, ти є сильний Бог, оздоровляти любу хворобу. Наш Ісус, дорогі, ти, в кого родилися дітки, благослови. Благослови, Господь, Тарі Бог, теж. І хай ці дітки виростають славу для тебе. І на радість за них, Господь, в кого було день народження, або будуще день народження, благословляйте їх, Господь. Я ще раз тебе прошу, залишайся з нами. Хто буде летіти, Господь, відправлятися в Україну, храни в дорозі. Хто прилетів, Господь, ми тебе дякую, Господь, що ти хранив в дорозі. Алілуя тобі, Ісус. Всіх благословляй, Господь. Всі ми нуждаємося в тобі. Просто тебе за Україну. Господи, Україну, Боже, благослови. Пішли мир для України, Господь. Ізраїль, благослови, Ісус, і дай мир для Ізраїля. І дай, щоб вони пізнали тебе, як свого особистого Спасителя. І це якраз Америку, Господь, де ми живемо. Ісус, продлище благополуччя. Продли благополуччя, Господь, мир і спокій. Не суди з цим краєм, Господь, за його ступничество. Не суди за ці гнусні гріхи, які сьогодні узаконюються в цій країні, Боже наш. Але пробуди цей край, пробуди, Господь, власні міяючих. Дай їм страх і божественний, Господь, президенту і всім, хто, Господь, у руля цієї країни. Я тебе прошу, Боже наш, щоб вони не вводили, Господь, і не законювали цих гнусних законів, за які суд твій гряде, Господь, Тарі Бог. Ти ж, я моляю тебе, Ісус, раді праведників, раді християн, продаваючи мир і спокій, почуй молитву нашу і роби пробудження в цьому краї, Господь. Ти нас переселив сюди не случайно, щоб ми осолили цю землю. Поможи нам бути настоящим світом і настоящою солью, Господь, і оселяти цю землю. Наш Господь дорогий, місіонерів благословляй, які трудяться на ниві твої, ганімі християн, які переживають ганіння, трудності, Господь, укріпляй і ободряй їх, і давай їм сили, Господь, остатися тобі вірними. Боже наш, за всі твої милості і блага, за це зібрання, Господь, за милость твою, за все прийми щиру подяку від нас. Ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Чи наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого,
Бо Твоє є царство, є сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим, Боже благословення всім. Ще тим, що ви підключитеся.